на рятувальника заради заробітку не йдуть, це покликання. Так, це є покликання, хто хоче заробити, сюди не приходить, це просто треба то відчувати і йти сюди працювати. Рятувальник, який приходить на чергову добу, заступає 24 години добове чергування. Він, скажімо так, проживає добу в підрозділі. Тут ми як одна сім'я, ми обідаємо, снідаємо, третину життя ми проводимо тут з Карлом. І подобається, допомагаємо людям, професія в нас така почесна, можна сказати. Там рятуємо людей, за це чуємо слова вдячності, так приємно. Це наша робота, кожен виконує свою роботу, і ми мусимо її виконувати. Відлучення з підрозділу в нас є заборонені, вони виключаються, окрім випадків виконання функцій за призначенням. Кожного дня перевіряється техніка при заступанні на чергування. Ми працюємо доба три, тобто раз в три доби. Це є бойовий гараж, з якого здійснюється виїзд бойової техніки під час сигналу тривоги. На озброєнні в нас є різного типу автомобілі, різного призначення. Є автомобілі, які забезпечують пожежно-рятувальні заходи, можуть використовуватись під час гасіння і рятування людей на пожежах. Є спеціальні автомобілі, які використовуються при рятуванні людей, наданні допомоги при дорожньо-транспортних пригодах, при будь-яких завалах і різного роду випадків катастроф. Кожен автомобіль має різне обладнання, різне призначення і відповідності різне обладнання, яке є на ньому. Окрім техніки, яка тут розташована, є розташовані спеціальні стележі для укладки бойового одягу, спорядження особового складу. Пожежно-рятувальний підрозділ зобов'язаний виїхати за межі підрозділу до хвилини часу. В підрозділах існує дисципліна, розпорядок дня, кожна година вона є розписана, чим має займатися особовий склад. Зміна зміні на рівне. Ситуації бувають різні, такі скажемо. І пожежі, і аварії, і ДТП, і всякі ситуації бувають. Навчаєтесь ви постійно? Так, навчання в нас є так, і практичні, і теоретичні. У нас немає ні неділі, а святкові дні дуже такі рідкі, які там великі свята, так. А загалом кожен день є практичні і теоретичні. Потрібно часто згадувати, тому що якщо не згадувати, воно призабувається, але так, як в нас робота, у нас у Львові багато виїздів, так що ми часто з таким стикаємося тут. Порівняючи вчорашні інструменти, які приходили в тестування, хороше враження справила драбина. Вона у нас зручна, легка, легка в використанні, легко її розкладати і переносити. Технічне оснащення рятувальників, воно впливає на швидкість, якість виконання будь-яких рятувальних робіт. Якщо воно є в тему, якщо воно може використовуватись тоді, коли воно потрібне, воно
рятує комусь життя, спрощує роботу рятувальників і зменшує той часовий період, на протязі якого можуть медики надати допомогу людині. Диспетчер отримує повідомлення, на центральному центральний передає нам, і тут же ми орієнтуємося, люди, які дзвонять, і кажуть, яка ситуація сталася. Ми вже приблизно вирішуємо, що нам потрібно для даного оперативного завдання. Саме гірше це є ДТП. То є саме складніше, тому що люди, які потрапляють в ДТП, вони в стані шоку, вони кричать, їм потрібно негайно надати допомогу. І це є, напевно, найскладніше.